України, які впливають безпосередньо на Україну. До нас долучається Максим Джигун, засновник консалтингової агенції Good Politics. Максиме, вітаю. Радий бачити, вітаю. А Максиме, давайте оце з цієї угорської кризи почнемо, бо там вже чільник МЗС Угорщини Сіярто поїхав до Мінська, почав розказувати, що потрібно проводити перемови і взагалі все це закінчувати. Це заяви більше для кого? Для угорських виборців, угорської аудиторії чи все-таки для Росії? Ні, я думаю, справа в тому, що завдання виконує Орбан і компанія все теж протягом вже майже 2 років війни. Це розкол всередині Європейського Союзу. Це спроба, принаймні, його спровокувати і показати те, що Євросоюз насправді не єдиний, в Євросоюзу проблеми, а там немає єдності з приводу підтримки України. Це гра на російську пропаганду. Справа в тому, що угорського виборця мало цікавить питання геополітичне, питання України. І подібних речей. Просто Орбан – це людина, яка вже понад 20 років вміє уміло використовувати різні інструменти пропаганди, різні інструменти популізму, абсолютно не життєздатного і не подібного до реального життя. Та, яке, втім, дозволяє, з його точки зору, пропонувати прості рішення для складних проблем. І от, власне, війна в Україні є для нього цією можливістю продовжувати ретранслювати російські наративи і водночас сидіти, знаєте, одночасно на двох стільцях. З одного боку критикувати Євросоюз, який, мовляв, має заспокоїтися і примусити Україну сідати за стіл перемовин, а з іншого боку отримувати кошти кредитні, кошти траншеві в вигляді грантів на підживлення угорської економіки. Тому це такий, знаєте, собі трампівський послідовник у Угорщині. До речі, нещодавно цікаво доволі обмовився Трамп, сказавши, що Орбан є лідером Туреччини, але він насправді був близький в тому, що і Таїп Ердоган, який очолює насправді Туреччину, є доволі авторитарним лідером, популістом, який повторює ось ці наративи також простих рішень для складних проблем. А оця от криза угорська і те, що Угорщина стає ізольованою, ніхто не хоче з Орбаном особливо там спілкуватись на міжнародному рівні після оцих його чмокань з Путіном і щічки, вона наскільки глибока? Ну, я думаю, що глибока, зважаючи на те, що все більше співпраці намагається налагодити Угорщина саме з Росією і в контексті газогонів, і в плані будівництва атомних електростанцій, обслуговування їх російськими компаніями. До речі, ж вони будуються на гроші кредитні з Росії. Тому Орбан намагається зараз, знаєте, поміж двох вогнів бути, але разом з тим отримувати і там переваги. Справа в іншому, в тому, що Європейський Союз хоч і дуже кволий, і можемо сказати, що в деяких моментах абсолютно недієздатний, але мені видається, що втома від Угорщини в Європейському Союзі, вона поглиблюється, вона посилюється, і все більше сигналів вказують на те, що можуть очікувати на Угорщину не найприємніші наслідки. І ви знаєте, іноді складається відчуття, що Європейський Союз, його створювали якісь романтики, які вірили в єдність поглядів, спільні цінності, в незмінність пріоритетів держав, тому навіть не придумали інструментів для того, аби якусь країну позбавити членства в Євросоюзі. Але навіть попри відсутність ось цих інструментів, ми чули кілька місяців раніше заяву Шольца, по-моєму, він і говорив з приводу НАТО, але її можна екстраполювати на Євросоюз з приводу того, що настав час відходити від позиції єдиного голосу, коли потрібна або згода всіх, або рішення не прийняти, і переходити до принципу голосування простою більшістю. І от мені видається, що якби принаймні в одній з цих двох інституцій цей принцип був реалізований, то після цього от вибили б абсолютно всі козирі з рук, які є зараз у угорського лідера. Тому що він насправді продає зараз Путіну ось цю золоту акцію, золотий квиток, згідно з яким він, не будучи абсолютно лідером Євросоюзу, може блокувати важливі рішення в контексті України. Ну і, власне, останнє незгодження Угорщини із надання Україні траншу 500 мільйонів євро допомоги, воно якраз і пов'язано з тим, що Орбан відпрацьовує своє перед Путіним, будучи абсолютно його троянським конем.
Але виходить так, що Орбану все пробачають. Ну, от дивіться, поїхав з Путіним, за ручку потримався і нічого. Сказав, що там Євросоюз такий самий, як Радянський Союз, і нічого. І що би мало бути для Брюсселя умовно цією останньою краплею, там, хочете, червоною лінією, синьою лінією, зірочками, щоб, ну, нарешті почало щось працювати і якесь покарання для Угорщини настало? Мені видається, якби були чіткі процедури виходу України з Євросоюзу чи вигнання їх з Євросоюзу, то Орбан вже заробив не на одне, а на кілька ось цих вигнань. Тому тут потрібна політична воля. Мені видається, для керівництва Європейського Союзу та й для ключових лідерів євроспільноти абсолютно очевидним є те, що Євросоюз і Угорщина рухаються в діаметрально протилежних напрямках. І тут ще цікавий момент в тому, що не обов'язково виганяти Угорщину з Євросоюзу для того, аби дати побачити угорському суспільству, що шлях їхнього лідера, він абсолютно не відповідає принципам і цінностям, які є в Євросоюзі. І тут мова, в першу чергу, про ці асигнування постійні, за рахунок яких живе Угорщина. І от я думаю, коли у угорського виборця буде питання економічно вигідного, достойного життя з одного боку і підтримка Орбана, який такі критичні і абсолютно, я б сказав би, азійсько-центричні заяви робить, то виборець все-таки вибере достойне життя і економічний добробут. Тому насправді інструменти є. Питання в тому, наскільки швидко європейська машина, ця політична, зможе їх впровадити в життя. Ну, а тут, я от хотіла запитати, ми знаємо, що таке європейська бюрократія, і навіть жартуємо, що любите європейську демократію, то любіть і європейську бюрократію, але все-таки як прискорити ці процеси, бо, ну, ми ж не знаємо, що він ще там може на замовлення Путіна виконати і вичудити. А так, були б, ну, давайте напрацюємо якісь механізми. Отак, АБВ, до побачення, Віктор Орбан, побачимось там за 10 років, якщо передумаєте. Так, я переконаний, що Євросоюз, як і будь-яка інша держава, живе певними політичними циклами. І от в Європейському Союзі європейський цикл закінчується наступного року, коли плануються перевибори керівництва європейської спільноти. Я думаю, що насправді там Урсула фон дер Ляєн чи Шарль Мішель не дуже хочуть зараз ініціювати подібні речі, аби напередодні свого ймовірного, ну, високо такого ймовірного переобрання на посади, ініціювати якісь процеси, які могли б послабити їхню позицію напередодні виборів. Тому принаймні ще один рік, я думаю, все відбуватиметься без змін. Ви бачите, що не дають можливості Європейському Союзу зосередитися на внутрішніх якихось регулюваннях і процесах, оскільки постійно з'являються нові виклики. От після України і разом поруч з Україною з'явився і Схід, з'явилася Ізраїль із Палестиною. Тому є багато інших речей, на які варто звертати увагу. Більше того, ситуація в Словаччині, яку ми маємо зараз, вона ж також доволі складна і неочевидна, якою вона буде надалі. Тому насправді наростає напруженість. А як ми знаємо, будь-яка напруженість рано чи пізно переростає в якийсь вибух соціальний, у вибух незгоди, у якісь протестні настрої, подібні речі. Тому ви правду кажете, що мали би бути механізми, які могли б попередити катаклізми і проблеми, які могли б виникнути всередині Євросоюзу, зважаючи на політику окремих її членів. А Словаччині загрожує орбанізація, виходячи із заяв там Роберта Фіцо, який став прем'єр-міністром? Я думаю, що радше Словаччині загрожує трампізація, якою засадив просто Європу колишній президент Сполучених Штатів, який насправді не дуже піклується ні про Європейський Союз, ні про Україну, ні про будь-кого іншого, окрім власних політичних інтересів, але в такий спосіб намагається і намагався раніше набивати собі політичних бонусів, пропонуючи ось такі двокрокові рішення для комплексних складних проблем. І от я спостерігаю таке певне засилля популізму в Європі, який поширюється і, знаєте, забиває мізки певним мешканцям окремих держав. Зараз ми бачимо Словаччину. Невідомо, що буде і в інших країнах, насправді, після
проведення наступних виборів. Але те, що це небезпечний прецедент не лише для України, але й для суспільств тих країн, в яких вони живуть, ну це залишається фактом. І тут питання в тому, чи здатні європейські інституції, чи здатні глобальні інституції на зразок ООН якось працювати над тим, аби подібні політикани займали найвищі посади в своїх країнах і перекроювали фактично вектор розвитку цілих регіонів. А як напрацювати оцей імунітет до популізму в суспільствах? Бо здавалось би, це старий схід, старий світ з інституціями, з політичною культурою, там з демократичними цінностями. Але ні, ми ведемося там на якихось там заяви, обіцянки за там, ну не хочеться говорити за 2-3 тижні, вже господи, прости про них. Але ну вони не стійкі до цих популістичних солодких заяв. Ну, справа в тому, що демократичне врядування, воно саме по собі дозволяє регулювати ситуацію в країні. І на те ми маємо вибори, на те ми маємо зміну влади в різних інституціях і в країнах, які демонструють, наскільки ефективним чи неефективним є обраний шлях мешканців країни і призначення певних політичних лідерів. Тому тут радше треба сподіватись на те, що під час правління подібних там політиків, правих популістів, радикалів, інших діячів і інших напрямків, якщо їхня діяльність призводить до катастроф, призводить до економічного погіршення життя в країні, призводить до політичних ризиків і ускладнення відносин з іншими державами, ось тоді приходить зміни. Ну, власне, на прикладі Сполучених Штатів ми це побачили після виборів минулих президентських, коли Трамп просто програв у Сполучених Штатах і змінився певний вектор розвитку країни. Я думаю, що це, скажімо, перший базовий формат, як виходити з подібних речей. Але якщо глобально поглянути, це ж питання політичної освіти, це питання культури, це питання ну готовності людей брати відповідальність за свій вибір. Я впевнений, що от ці люди, які, до речі, зараз стоять на екрані поблизу сцени із Трампом, вони не надто розуміються на там причинно-наслідкових зв'язках війни в Україні, і тому для них, наприклад, заява, що ми маємо віддати кілька областей, натомість отримати мир, звучить абсолютно логічною і досконалою, та не розуміючи того, що це не вирішить концептуально проблеми, яку тут, ми Максиме, маємо. Давайте дивитись правді в очі, це не їхні області. Це ж не їм треба, я не знаю, там Аризону з Флоридою віддати в обмін на мир. Тому їм легше, як і нам би легше було казати, віддавайте Флориду, на що вона там вам надо, там крокодили, живіть мирно, там хто б на вас не напав. Тим приємнішим і цікавішим виглядає цей варіант. Тобто все, що не стосується безпосередньо людей, а на яких спрямовується певна комунікація, і все, що для них виглядає легким для сприйняття і не несе жодних ризиків особисто для себе, викликає подібну реакцію. Але реальність вже складніша. Справа в тому, що навіть ті люди, які пропонують зараз віддати Україні частину своїх територій взамін на якийсь там фантомний мир, вони рано чи пізно відчують наслідки ось цих домовленостей і на собі у вигляді економічного падіння, у вигляді зростання цін, погіршення рівня життя і не виключено, що війни в майбутньому з тією ж Росією чи Китаєм. Тому це дуже недалекоглядний підхід до вирішення міжнародних конфліктів, який насправді заганяє в ось такий тупик абсолютно суспільство і американське, і не тільки. Я просто з острахом думаю, ну, в 24-му році там же ж насправді дуже багато буде виборів. Це і президентські у США, це до Європарламенту вибори, які ви вже казали, у Великій Британії будуть парламентські вибори. І ми просто там ледве польські пережили, ну, з тими заявами, які лунали. І що нам тоді, господи, і від Європарламенту чекати, і від Великої Британії? Я би ще сказав, що у нас в грудні цього року, вочевидь, розпочнуться перемовини двосторонні з кожною з країн Євросоюзу з приводу нашого вступу до європейської спільноти. І ось тоді конфлікт, який виник із президентом Дудою на полях Генасамблеї ООН, виглядатиме як легка прогулянка і квіточки, порівняно з тим, що ми, мабуть, скоріше за все, будемо вислуховувати і отримувати у вигляді вимог з боку наших інших партнерів. Тому тут навіть не лише про вибори мова йде.
йде. Але дійсно, скажімо, сили глобальні зла, вони зараз шукають можливості перетерпіти, перечекати і якось, ви знаєте, перекроїти політичну карту світу для того, аби отримати більше впливу і більше можливостей. Ну, з приводу Британії, тут ми дещо спокійніші, тому що розуміємо, що є підтримка двохпартійна, двохпалатна, тобто вона є незмінною, і консервативне британське суспільство також залишається з нами. З приводу Євросоюзу багато запитань дійсно, що там може відбутися, і яким може бути склад Європарламенту, хоч він і не є визначальною єдиною інституцією там. А от в Сполучених Штатах дійсно від результатів для нас залежить багато чого, але як бачимо, американський виборець все ж таки тяжіє до центризму і до поміркованих політичних діячів і політичних поглядів. Тому поки що, ну, соціологія принаймні показує, що і на виборах президентських, і на виборах парламентських проміжних ситуація виглядатиме, ну, такою обережною і без чіткого визначення якогось боку. Тобто поки що Байден має непогані шанси на виграш. Побачимо, як вони змінюватимуться з часом. Але те, що от трампійське ось це середовище, воно не зможе заполонити уми більшості населення Америки, це факт. Ну, от дослідження почекайте, кажуть, Максиме, але вони ж якось там крутять, я маю на увазі в Конгресі. От дивіться, новий спікер Палати представників Майк Джонсон, він трампіст. Він, звісно, там вже робить якісь обережніші заяви, і може ця посада якось на нього вплине, і він перегляне там свої погляди стосовно голосування проти допомоги Україні, бо він же ж тепер спікер, вроді як. Чи ні? Так, в Сполучених Штатах взагалі цікава ситуація, зважаючи на те, що з 220 депутатів республіканської партії близько 70 є от якраз ось цими, вибачте, упоротими трампістами, які готові зробити будь-що, аби насолити адміністрації Байдена і демократичній партії. Тому рішення в республіканській партії не можуть прийматися без врахування підтримки ось цього трампістського крила. І от, власне, ті люди, які сьогодні приходять до влади в Сполучених Штатах на високі посади, вони так чи інакше мають домовлятися із ось цими трампістами. Тобто представництво республіканської партії в Конгресі не настільки велике, аби помірковане крило могло приймати рішення. При цьому вони змушені зараз домовлятися. І в цьому ж і складність вся, що відсотково це невелика частка політикуму американського, яка при цьому може блокувати прийняття важливих рішень. Більш цікавий факт в тому, полягає, що для перемоги на виборах, наприклад, президента Сполучених Штатів не обов'язково отримати абсолютну більшість голосів. Є багато випадків, коли виключно за рахунок окремих штатів, які там за населенням були меншими, а порівняно з іншими, перемагали кандидати, які у абсолютному відношенні отримували не найбільшу кількість голосів на виборах. І от в цьому складність і комплексність, мабуть, американської виборчої системи і американської політики. Але при цьому всьому соціологія американська вказує на те, що ось таких яскравих прихильників там Трампа, їх звичайно багато, але це не сотні мільйонів. Та це там 30-35 мільйонів людей, які є ядерним електоратом, які могли б підтримувати Трампа за будь-яких обставин. Тому питання в тому, наскільки зможе консолідуватися дійсно прогресивне крило і республіканської партії, і демократів для того, аби не допустити повернення до влади колишнього президента Сполучених Штатів. Я всіх експертів, пане Максиме, питаю, чому республіканська партія не позбавиться їх, цих трампістів? Вони токсичні для цієї політсили, вони псують все. І хай собі ж зроблять окрему партію Трамп і Америка Great Again, роблять там, що хочуть, бігають, переплутують світових лідерів, там дістають бушизми Джорджа Буша молодшого, живуть своє краще життя, але не псують імідж республіканської партії. Ну, справа в тому, що Трамп себе асоціює з республіканською партією. Він вважає, що він єдиний лідер і найважливіший. Пам'ятаєте, от буквально під час цієї спікеріади Трамп собі дозволяв викладати в соціальні мережі переписку із депутатами, які клялися йому в вірності і обіцяли голосувати лише за тих кандидатів на посаду спікера, яких підтримує сам Трамп. Тому він вважає, що він власником є цієї партії, тому позбуватися її точно не хоче. А насправді, якби Трамп
заснував якусь свою поліцилу, це було би дуже добре і для американської демократії, і для України, тому що тоді він розділив би голоси республіканців і своєї партії, які не змогли б отримати перемогу на виборах. Але при цьому Трамп зміг навколо себе зібрати критичну масу виборців, які при цьому не дозволяють оновитися партії і пропонувати туди інших лідерів. Тобто поруч із Трампом немає такого представника республіканської партії, який міг би йому за ресурсом, за фінансовим, безперечно, тому що політика – це великі гроші, особливо в Америці, за своїм впливом створити конкуренцію для Трампа. Ви ж бачите, він зараз навіть не їздить на внутрішні вибори республіканські кандидата в президенти, тому що вважає це не за це не за потрібне, тому що за нього і так проголосують. Але от чи зможе він насправді взяти участь у виборах, тут питання, тому що в Конституційному суді американському є кілька вже заяв і судових процесів, які визначають, чи може насправді людина із десятками кримінальних звинувачень балотуватися на посаду президента. Але там складне насправді питання, тому що політизовані також судді є, які отримали свою посаду, в тому числі під час каденції Трампа, тому яким буде рішення, поки що сказати доволі важко. Божечки, а потім ще Україні закидають про відсутність незалежності судової гілки влади. Ми просто дивимось на оцю спікеріаду, ще першу її частину, тепер оце другу її частину, Трамп, суди, і прям такі флешбеки з України, причому не кращих часів українських подій, ну але як є. Повертаючись до Євросоюзу, новий санкційний пакет проти Російської Федерації обговорюють, і я так розумію, що каменем спотикання там є поки російські діаманти. А в чому складність? Чому не хочуть їх вносити в пакет? Справа в тому, що чимало європейських держав, зокрема Бельгія, є одним із ключових постачальників російських діамантів у світі. Знаємо місто Антверпен, де просто є цілі ряди магазинів, де продають найдорожчі діаманти в світі. І от там є, наприклад, застереження з приводу того, що якщо вони перестануть продавати ось цим крамом, то після цього перестане взагалі функціонувати там економіка цілого регіону. І тут є побоювання, як обмежити можливості продажу російських діамантів і на інших ринках. Тобто і місцева влада, і влада Бельгії каже, окей, ми готові відмовитися від продажу російських діамантів, але при цьому давайте домовимося, аби і африканські країни їх не продавали. Тому що дешевші діаманти підуть туди і будуть продаватися, вибиваючи нас просто із цього бізнесу. Тобто тут є з приводу цього певні побоювання і конфлікти всередині Європейського Союзу. Інше питання – це питання Росатому, який заполонив і в тому числі європейський і азійський ринок обслуговуванням атомних електростанцій, будівництвом атомних електростанцій, і від якого залежать також європейські країни. Тому, вочевидь, про це зараз особливо мова й не йде. А от з приводу діамантів шукають рішення юридично, шукають рішення і згоди інших учасників цього ринку, не лише Європейського Союзу, з приводу їх позиції по повному блокуванню продажу російських діамантів. А на Росатом взагалі шансів ніяких? Просто там про ці санкції проти російської атомної інфраструктури президент говорив ще під час свого візиту до Брюсселю. І ну можна було би вже почати, принаймні, напрацьовувати якісь шляхи пошуку альтернативних джерел. Так, дійсно. Попри те, що Росатом не генерує левової частки російського бюджету і не є якимось там системоутворюючим підприємством, а при цьому це інструмент політичного впливу. Його дуже вдало експлуатував свого часу Путін, домовившись там з Туреччиною, із тією ж Угорщиною, із Індією, з багатьма іншими країнами про будівництво там атомних електростанцій, чи їх обслуговування, чи забезпечення ядерним паливом. І розуміють ці країни Євросоюзу, що тут мова не стільки про гроші, стільки про те, що це подібно до газової голки там кількохрічної давності, зараз перетворюється на інструмент впливу і шантажу окремих урядів. Тому тут також ситуація виходить глибоко за межі Європейського Союзу і потребує вирішення навіть в там країнах Північної Америки, зокрема в Канаді, яка до нещодавнього часу працювала з Росією в цьому напрямку. Тому залежатиме від того, чи буде глобальний консенсус в цьому питанні, чи ні. Євросоюз, в тому числі, поки що, вочевидь, не готовий на прийняття цього рішення, але, наскільки я знаю, існують цілі робочі групи на рівні України і ЄС для того, аби все ж таки переломити ситуацію і ще один пункт впливу Російської Федерації послабити. В той же час євродепутати, представники різних європейських країн кажуть про те, що
перед тим, як вносити якісь додаткові санкції, їх розширювати, потрібно принаймні змусити працювати попередні пакети санкцій. Тобто тоді, коли українці збивають шахеди військові, дивляться на деталі, з яких 40 із 52 деталей були привезені із країн Заходу і європейських компаній, ось тоді з'являється питання, наскільки дієвими є ці санкції. Тому я думаю, що і в 12-му пакеті буде також зосереджено увагу багато на те, як поглибити санкції і зробити ось цей паралельний імпорт, якісь там контрабандні схеми мінімально ефективними для Росії. І ще одна тема, про яку теж дуже багато говорять в Україні і багато говорять в Євросоюзі, але все ще, ну і не тільки в Євросоюзі, в США, в Канаді, але там все ще теж немає якихось практичних механізмів, це конфіскація російських активів, передача їх Україні. Були прецеденти, там Канада свій перший створила ледь не там в перші місяці повномасштабного вторгнення, потім і США були, це стосовно конфіскації приватних олігархічних активів. І всі говорять, і всі погоджуються, і у всіх є політична воля, а механізми де? Так, і механізми мають опрацьовуватися, вочевидь, протягом тривалого часу. Інший момент, що багато з країн бояться взяти лідерство в цьому процесі, тому що орієнтуються більшою мірою на Сполучені Штати. Тому що якщо Сполучені Штати це зробили, тоді легше це впроваджувати в себе. Ну, ми бачили перший випадок, коли бізнесмена якогось російського заблокували суму, яку він намагався перевести на свого якогось товариша. Це там кілька мільйонів доларів, які стали цим прецедентом. Зі свого боку, Канада віддала вже літак російський, який Руслан, чи він називався, не пам'ятаю, великий вантажний, який пообіцяли чи то передати Україні, чи продати і віддати кошти, але поки що якихось реальних кроків в цьому напрямку не побачили. Тут ще важливий момент в тому, що, наприклад, якщо говорити про Канаду, то для цієї країни зробити подібні кроки легше, тому що канадська економіка, мабуть, найменшою мірою з усіх глобальних гравців була і до цього пов'язана з Росією. Тому, власне, вони були одними з перших, хто ввели санкції проти російських еліт і проти російських компаній, тому що їхні ринки не пов'язані. А ось ті держави, де є цей зв'язок, вони викликають багато запитань, суперечок і, в першу чергу, з приводу юридичних процедур. От, наприклад, продаж там Абрамовичем футбольного клубу Челсі в Британії вже відбувся протягом, ну, мабуть, минулих, ну, 15 місяців, тобто ці кошти вже мали би бути відправлені в Україну, але досі британська влада думає над тим, як це зробити ефективно, як зробити так, аби після цього Абрамович не міг виграти в суду справи проти Британії, повернути собі ці активи, і як розподілити їх в найкращий спосіб. Тому це теж глибоко політичне питання, яке залежить від політичної волі і бажання окремих лідерів взяти на себе відповідальність, в тому числі політичну, за ті дії, які вони приймають, за ті рішення, які вони приймають. Так, тут, власне, в тому то і річ, що Сполучені Штати, вони теж, що вони другі після Канади ухвалили відповідні там зміни в своєму законодавстві, вони конфіскували там щось тих 5,5 нещасних мільйони олігарха Малафєєва Костянтина російського. Ці гроші передали, ніби, ну як, вони передані на реабілітацію українських ветеранів, але всередині Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, ну от вам є Сполучені Штати, є прецедент, будь ласочка, наслідуйте цей приклад. У Великій Британії в них законопроект про цю конфіскацію поданий на розгляд, там, ну, реєструється, я не сильно в курсі, як у них ця парламентська законотворча діяльність відбувається. Він зареєстрований ще 24 лютого 2023 року. І досі, ну, ніяк не можуть вирішити, розглядають, я не знаю, скільки там читань треба в цьому провести. І могли, ну, це ж вигідно, зрештою, для всіх і для цих країн. Більше того, є відсотки накопичені на цих заморожених, з цих заморожених активів, і навіть ці відсотки Україні не передають. Там по мільярду, здається, на рік капає. Ну, мені видається, тут ще такий важливий нюанс того, що вже зараз європейські країни та й Сполучені Штати розуміють, що Україну відновлювати будуть в тому числі за рахунок ось цих країн. Правда, відбудеться це в такому більш стійкому вигляді після завершення бойових дій і закінчення війни. Тому, ймовірно, що тут є розрахунок на те, аби використати ці кошти потім на відбудову. Тому що, судячи із тих заяв, які ми чуємо
бачимо там, наприклад, з останньої конференції лондонської по відновленню України, ну, доволі скромно погодилися зараз допомогти Україні європейські держави у вигляді 50 мільярдів євро на 4 роки взамін на величезну купу там різних вимог і необхідності здійснення реформ Україною, що насправді є в більшій мірі непогано і навіть вигідно для самої України, але намагаються відтягнути цей момент для того, аби накопичити ці ресурси чи використати ось ці арештовані кошти на відновлення України. Тобто мені видається, що тут може бути і елемент, знаєте, як схованки такої, до якої можна звернутися, коли справи будуть зовсім погано. Але от поки транші допомоги так чи інакше з'являються, попри вже певні якісь політичні дискусії, отримуємо цю допомогу, їх поки що приберегли на складніші часи. Можливо, й такий варіант є, але просто ми про нього зараз публічно не знаємо. Бути, Максиме, може бути, це гарна ідея. Дякую дуже за цю розмову вам. Максим Джигун був з нами, засновник консалтингової агенції Good Politics. Далі невелика